Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про поточну політичну ситуацію в Україні. З нами кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслан Ключник – політичний експерт. Освіта – Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. Кандидат політичних наук. Доцент кафедри глобальної економіки університету імені Альфреда Нобеля. Автор понад 20 наукових праць. Хобі – література, подорожі. Руслане, радий вітати в нашій студії. Власне, почнемо, мабуть, обговорювати діяльність ТГГ по Донбасу, трьохсторонньої контактної групи. Про неї досить багато говорять останніми місяцями. Загалом, який її функціонал, що це за орган такий? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі. Дійсно, трьохстороння контактна група, яка вже 6 років поспіль займається врегулюванням ситуації в окремих частинах Донецької та Луганської областей. Вона, так скажімо, працює, основне місце її праці – це місто Мінськ, Білорусь. Зараз, щоправда, ми не знаємо, чим справа закінчиться в Мінську, можливо, буде десь і в іншому місці, в іншій локації. Але основна задача тристоронньої контактної групи офіційно – це врегулювати мирно ту ситуацію, яка склалася на Донбасі у 2014 році і яка розвивається несприятливо для всіх, тому що це збройний конфлікт. І програму «Мінімум», от саме програму «Мінімум», вона вже виконує аж 70 з чимось днів. Тобто це в новому складі після того, як її залишив Леонід Кучма. Так, це 70 днів. Режим тиші. Режим тиші, тобто це програма «Мінімум», яку повинна виконувати, тобто щоб не гинули люди. А програма «Максимум» – це політичне врегулювання, тобто це вибори, це реінтеграція відповідно до існуючих кордонів України, які визнані в світі. Щоправда, ми бачимо, що якщо такі тактичні задачі, тобто припинення вогню, тристороння контактна група виконує, тобто погоджуються представники України, представники Російської Федерації, наші західні партнери погоджуються на певні поступки, то, на жаль, проведення виборів і реінтеграція цих територій до складу України – це проблема, на жаль, яка не те, що не вирішується, але, на мою думку, і немає політичної волі у всіх учасників її вирішити. У всіх учасників це ви кого маєте на увазі саме? Ну, маю на увазі і українське керівництво, ну і, звичайно, керівництво Російської Федерації, тому що… Тобто ці дві сторони? Перш за все так, тому що європейським колегам, мені здається, все-таки вигідно, щоб ситуація на кордонах ЄС була стабільною. Ну, взагалі в Раду Європи то і Україна, і Росія входить, і, власне, в Європу географічно ми є, і Москва є, і так далі. Але якщо ми говоримо про врегулювання цієї ситуації, то, звичайно, вона була би на користь Європейському Союзу, вона була би на користь НАТО, але, на жаль, і Російська Федерація не йде на поступки. Ну, ми розуміємо, що Російська Федерація де-факто стоїть за певними силами. І, на жаль, українське керівництво також демонструє не дуже послідовну політику. На прикладі Вітольда Фокіна ми бачили, що призначили людину. Ми поговоримо про Вітольда Фокіна. Я хотів запитати, якщо так трохи підсумувати перше питання стосовно саме діяльності трьохсторонньої комісії. Наскільки загалом цей орган є дієвим? Чи це в першу чергу якийсь такий дорадчий орган при керівництві відповідних держав? Він є дорадчим, тому що там перебувають люди з усіх боків, і в тому, і перш за все з українського боку, перебувають люди, які не мають реальних посад у своїх державах. Тобто і пан Кучма, і пан Фокін – це люди, які поважаються. Кравчук зараз. Так, ну і Кравчук зараз, звичайно. Це люди, які
безперечно користуються повагою в своїй державі, але вони не мають політичної посади якоїсь, за що реально в Україні може відповідати Кравчук зараз, чи Кучма, чи Фокін, чи хтось інший. Тобто це люди, які підписують щось, але те, що їх підпис, в принципі, дорівнює підпису будь-якого громадянина України. Тому що це люди, які мають просто політичний певний капітал, але юридично, ну, ви розумієте, що юридично вони не можуть представляти державу, і у підсумковому документі ми маємо все-таки надію, що підсумковий певний документ буде підписаний, можливо, десь за межами Мінська, і що все-таки свій підпис поставить президент України під цим документом, президент Росії. Такі прецеденти вже були, що навіть свого часу президент Америки Теодор Рузвельт отримав Нобелівську премію миру за те, що він посприяв підписанню мирного договору між Японією та Російською імперією. Можливо, також хтось Нобелівську премію отримає за те, що зможе допомогти подолати той конфлікт, що зараз в Україні. Так, якщо ми вже згадали Вітольда Фокіна, це колишній, вже колишній перший заступник української делегації в ТКГ по Донбасу, це перший прем'єр-міністр Незалежної України разом з Кравчуком підписував Біловезькі угоди 91-го року. Чому його вільнили від виконання обов'язків? У чому там причина, в чому був конфлікт? Ну, конфлікт був в тому, що Вітольд Фокін, як і будь-яка людина, будь-який суб'єкт пізнання, він пізнає і розуміє ситуацію по-своєму, так, як він це розуміє. У вас одна думка, у мене інша, у Вітольда Фокіна інша, у будь-якого з наших глядачів є своя думка по ситуації на Донбасі. І він цю думку висловив. Одна з його думок була, це те, що потрібно організувати загальну беззастережну амністію усім учасникам, ну, усім, хто брав участь у цих подіях. Так? І інший момент, ну, особливий статус, але це, в принципі, багато хто в Україні говорив про особливий статус окремих регіонів Донбасу. А також він говорив, що він не бачить там ознак українсько-російської війни. Ми розуміємо, що це, знов таки, це його думка, це думка поважної людини, це думка людини, яка була призначена на цю посаду. Але приватна думка. Але це приватна думка. В принципі, це суперечить. Ця думка має право на існування, як має право на існування будь-яка інша думка. Але не забуваємо, що у нас є в Україні політична еліта, і ось ця думка увійшла в, так скажімо, дисонанс з політичною думкою нашої правлячої на сьогоднішній день еліти. І та сама ситуація, що була півроку тому з паном Сивохо, коли його призначили як представника, до речі, він же народився в Донецьку, Сивохо. Але потім стосовно нього почався, ну, так мовити, булінг, його там навіть били. І після того його звільнили. Питання, а навіщо було призначати, коли ви розумієте, що у людини інша позиція, призначайте тих людей, які повністю вашу думку поділяють, і які, інша справа, що ці люди зможуть зробити, якщо вони повністю поділяють вашу думку і не хочуть чути іншу сторону. Ну, можливо, до речі, із паном Сивохо, із паном Фокіним склалася ситуація навіть не те, що поділяє чи не поділяє влада, да, думку, а те, що, власне, на владу чиниться певний тиск, і влада певною мірою дослухається до своїх політичних супротивників, да, і відповідним чином реагує. Тобто, ну, напевно ж, там, скажімо, пан Зеленський знав позицію пана Сивохо, оскільки у них, в принципі, довгі контакти, да, і довге спілкування. Ну, і не будемо забувати про те, що на нашу політичну еліту, крім того, що впливають різної масті радикали різного калібру, на нашу владу, на жаль, впливає і наш заокеанський партнер. А заокеанський партнер – це Сполучені Штати Америки, перш за все. І якщо ми побачимо, що, наприклад, переможе Байден на виборах, а все йде повільно до того, що може перемогти Байден, ми не знаємо, можливо, пан Байден буде займати більш таку антиросійську позицію у своїй риториці. І, відповідно, цю антиросійську позицію будуть транслювати і наші політичні еліти. Якщо з заокеанського берега буде інша команда, наприклад, ну, то збережеться та, яка є на сьогодні. Так, тобто збережеться.
Тобто у нас дуже часто наші політичні еліти, починаючи з часів незалежності 91-го року, наші політичні еліти дуже дослухаються до того, що говорять в так званому Вашингтонському обкомі. Тому не треба цього забувати. І іноді ми пам'ятаємо, що і плівки були певні оприлюднені, що на нашу політичну еліту і на Зеленського, і на Порошенка тиснули з Заходу і будуть тиснути, доки Україна це буде дозволяти. Це є позитивним чи негативним? Знову ж таки, ваша точка зору. Звичайно, негативно, тому що будь-яка країна, яка себе поважає, вона має суверенітет. Суверенітет у зовнішній і внутрішній політиці. Візьмемо, наприклад, Китайську Народну Республіку. Комуністична країна, країна авторитарна, країна, в якій опозиціонери сидять в тюрмах. Але це країна, яка є настільки сильною і настільки потужною, що вона ігнорує все те, що їй говорять. Там американці говорять, ми на вас санкції там накладемо. Та будь ласка. Американці говорять, якісь там китайцям якісь закидають, що вони там вірус приховали, що вони щось зробили і так далі. А китайцям їм настільки це, як то кажуть, паралельно, що вони можуть собі дозволити цього американського бізона, так скажімо, великого, просто ігнорувати. Та ж сама ситуація в США, да, коли американські політики, американські можновладці ігнорують. Але все-таки я вважаю, що не слід порівнювати ситуацію з Китаєм в США з українською, оскільки це різна економіка і, Україна... і можливо, політичний менталітет. Але, пане Руслане, давайте повернемось безпосередньо до теми нашої розмови, до українських реалій. Власне, от рік тому багато говорили, що місцеві вибори, у процесі яких ми зараз перебуваємо, тобто у передвиборчому процесі, відбудуться і на непідконтрольних територіях. Ми навіть пам'ятаємо, да, акції «Ні капітуляції» і таке інше. От, на сьогодні ці вибори фактично відмінні, коли будуть проведені, невідомо. От чому склалась така ситуація? Знов-таки, ситуація склалася тому, що учасники конфлікту не хочуть слухати один одного. І більше того, вони по-різному тлумачать Мінські угоди. Тому що в Мінських угодах настільки багато прогалин, кожна сторона по-своєму трактує, як повинні бути проведені вибори. Одні кажуть, що спочатку повний контроль України над кордоном, а потім вибори. Інші кажуть, ну, інша сторона каже, спочатку вибори, а потім контроль над кордоном. Ну і звичайно, що наша політична еліта, українська, київська, розуміє, що у випадку, якщо там реально будуть проведені вибори, це ні для кого не секрет, то багато офіційних осіб, посадових осіб, які там зараз займають посади у непідконтрольних органах влади, у тих, які офіційно посягають на територіальну цілісність, багато з цих можуть пройти і у українську міськраду Донецька, наприклад, ну, після його реінтеграції, у міськраду Луганська, наприклад, у міськраду, умовно кажучи, Горлівки. Тобто там будуть ці міськради сформовані з тих людей, які зараз займають посади ось у непідконтрольних так званих республіках. І, звичайно, цього не хоче політична еліта України. І більше того, цього не хотів Порошенко, цього не хоче Зеленський. І, скоріш за все, будь-хто, хто буде президентом України в найближчий час, він цього не хотітиме. А заборонити їм балотуватися, це, відповідно, буде порушувати Конституцію, якщо буде амністія загальна, то як ти їм заборониш, коли вони не винні вже ні в чому? А якщо не буде амністії, то, скоріш за все, і виборів не буде. Тому що вони не погодяться, якщо ми не проведемо тотальну амністію перед реінтеграцією або в процесі реінтеграції, то хто ж погодиться реінтегруватися? Росія, перш за все, не погодиться. Тому тут глухий кут. І, на жаль, Росія до нас, мабуть, не буде реінтегруватися. Я маю на увазі, Росія не погодиться дозволити цим от елітам реінтегруватися з Україною. Ну, так, я розумію, що ви маєте на увазі. І потрібно, на жаль, вже 6,5 років ця ситуація тягнеться, майже 7. Потрібно готуватися до сценарію Придністров'я, Тайваня, Північного Кіпра, тому що ситуація заморожена. Чим більше вона заморожена, тим там уже виростає покоління, яке не вчилося по українським підручниках, ну, об'єктивно. Там виростає покоління, яке не вчило обов'язково української мови. Тобто ситуація, от як в Придністров'ї, Північному Кіпрі, де люди покоління за поколіннями, вони віддаляються від тієї території, з якої вони колись були єдиною державою. Це прикро.
Але це реал-політик, і треба вчитися жити в цій ситуації непростій. Так, це одна сторона проблеми. Інша сторона, що вибори місцеві не будуть проведені у частині населених пунктів Донецької, Луганської області, яка є підконтрольною нашій державі на сьогодні. От чому так сталося? Ну, знов таки, ті території, які межують безпосередньо з лінією розмежування, там не буде проведено. Але це з міркувань безпеки. І ще хотів сказати, що є невирішений. Ну, знов таки, люди, звичайно, вважають, що це конституційне право, але, знов таки, якщо територіальне, якщо, наприклад, виборча дільниця, умовно кажучи, знаходиться за там 1 кілометр від лінії розмежування, то як технічно там провести, не наражаючи на небезпеку виборців? Дуже складне питання. Хоча є зараз перемир'я. Ну, є перемир'я, але ж мирної угоди немає, повного перемир'я все одно. От сьогодні я читав новини, сьогодні було вже 2 мінометні атаки, 7 жовтня. Без втрат, без таких, без поранених, але все одно вони були. Тобто сторони, все одно вони мають зброю, обидві сторони. Обидві сторони, в принципі, готові до бойових дій. Тому треба на це зважати. І вважати, організовуючи будь-які заходи у цих двох областях, треба вважати, що це територія бойових дій. Тому що в Маріуполі, навіть в 2015 році, в мирному місті, але там стався ракетний обстріл. Ну і також хотів додати, що не повністю визначена ситуація з тими містами, які будуть в червоній зоні, тому що якщо буде надзвичайно великий сплеск захворюваності і буде карантин типу Березневого, то ми не знаємо, тут питання залишається відкритим. Можливо, в якихось територіальних громадах перенесуть на більш пізній термін, як у Франції перенесли другий тур виборів свого часу. Так, можливо, і у нас буде. Так, пане Руслане, якщо ми вже почали говорити за місцеві вибори, да, от ваша загальна характеристика передвиборчого процесу, наскільки він є прозорим взагалі, як відбувається, чи скандальні у нас місцеві вибори 2020, що багато експертів говорили, можливо, місяць-два місяці, тому що вони саме такими будуть. Ваша оцінка цього процесу? Можливо, вони не найбільш скандальні в історії, але є певні ноу-хау. Ну, по-перше, хотів би сказати, що є нові соціальні мережі підключилися. Якщо, наприклад, спочатку в 2014 році використовували Facebook, наприклад, у 2018-2019 роках Instagram все більше орієнтація, то зараз ноу-хау – це TikTok. Це така молодіжна соціальна мережа з яскраво вираженим молодіжним сегментом. Багато користувачів TikTok-у взагалі не мають 18 років, якщо не більшість. Але все одно на перспективу вони, от Віталій Кличко, наприклад, використовує вже цю соцмережу. Це такий собі спосіб стати ближче до народу, як колись 2-3 роки тому Instagram, який зараз вже став більш звичним. Також традиційна наша, куди ж без неї, гречка. Але зараз в якості гречки, коли підкупають виборців, тепер підкупають не лише гречкою, підкупають масками. Те, що актуально зараз, медичними наборами. Також от в одному місті, зокрема в Ужгороді, був випадок, коли виборцям пропонували безкоштовне медичне обстеження в клініці, яка випадково була пов'язана з одним з кандидатів. Ну, так сталося випадково. Ну і інші якісь послуги, тобто не лише товари пропонують, а й послуги. Також, да, до речі, я хотів у вас запитатися, да, які от основні технології під час цих місцевих виборів використовують штаби кандидатів, чи окремі кандидати, чи політичні сили? Ну, як відомо, зустрічі з виборцями, хоча, чесно кажучи, враховуючи ситуацію з коронавірусом, я дивлюсь, як деякі кандидати, не будемо називати прізвищ, в Інстаграмі публікують: сьогодні я буду на вулиці там такий-то, будинок такий-то. Я дивлюся, що кандидат збирає команду, збирає людей, збирає виборців, дивлюся статистику по коронавірусу і розумію, що кандидат робить не дуже гарні речі. Тому що, ну, якщо ми говоримо про самоізоляцію і про уникнення натовпу, а Дніпро в помаранчевій зоні, і більше 20 людей взагалі не має бути навіть в аудиторіях студентських, ми вже дистанційно працюємо.
А тут збирають людей на якісь там відкриття майданчика дитячого. Один кандидат відкрив дитячий майданчик, ну там три гойдалки, там доріжка заасфальтована, написав, що це технопарк. Ну, добре, це знов таки має право написати, що це навіть хоч Діснейленд, якщо Дісней, компанія Дісней на нього в суд не подасть. В принципі, все це було. Ну і наша улюблена українська забава – це клони. Можна, в принципі, знайти в Києві там десяток Віталіїв Кличків, умовно кажучи, або не знайти, а просто за символічну плату люди поміняють ім'я та прізвище, таких бажаючих також багато. І тому бюлетень буде довгим. Прізвищ в різних списках та кандидатів на посаду селищних міських голів багато з одним і тим самим прізвищем. Ну і політтехнологи підрахували, що такий кандидат фейковий може відтягнути до 1,5% голосів. А якщо ми говоримо про вихід чи не вихід у другий тур, то можуть завадити одному з кандидатів вийти у другий тур. Ну, а відповідно... Ну, я навіть пам'ятаю таку ситуацію, ви говорите про 1,5%, коли у нас минулої парламентської кампанії по 25-му округу, якщо я не помиляюсь, йшов такий собі Андрій Богдан. Да? Так. Однофамілець тодішнього голови Офісу Президента, він набрав близько 10%. Так, тому що люди не заморочуються. Навіть люди з прізвищами Зеленський йдуть в Одеську. Зеленський, Володимир, не знаю, вже як по батькові в Україні складніше міняти, тому тут доводиться, можна взяти якогось Олександровича, заплатити йому, щоб він став Зеленський Володимир Олександрович. Це також технологія, і справа в тому, що юристи підкажуть, що заборонити це неможливо. Ну от є громадянин України, 35 років, там навіть 18 чи скільки років йому виповнилося. Ну чому він не може балотуватися? Ну захотів ім'я поміняти місяць тому. Ну буває. Також у нас проблема, до речі, знов таки з коронавірусом. Багато членів виборчих комісій хворіють, на жаль. Хворіють навіть кандидати, навіть відомі особи хворіють. І це також вплине. Ну так, у нас у Верховній Раді от нещодавно, буквально днями, давали статистику, кожен 10-й депутат хворий або перехворів коронавірусом. Так, тому що вони там в замкнутій, значить, просторі, взагалі міські жителі і жителі великих міст, там, і хто в великих колективах працює, це люди з групи ризику. І також деякі політики захворіли, представники дільничних комісій. Дуже багато, на жаль, я думаю, що все-таки буде сплеск після виборів. Всі очікували, що після Великодня буде сплеск, а зараз, скоріше за все, буде ось. До речі, 134 провадження станом на вчора, 134 провадження вже відкрили стосовно порушення виборчого законодавства. Ще не було. Це і адміністративні, і кримінальні? Так, і адміністративні, і кримінальні. Ну і підкуп виборців – це десь 30% з усього. Тому що ну, народ у нас, на жаль, досить таки незаможний. І вибори традиційно кандидати розглядають як можливість підкупити виборця. Тому що навіть от те саме голосування за гречку, яке ще було відоме за часів Помаранчевої революції, воно, на жаль, навіть через 16 років воно спрацьовує. Да, до речі, от якщо ми згадали про коронавірус, у нас буквально 4 хвилини лишається, але от чи можливе повернення, в принципі, до ситуації, яка була навесні цього року, до таких жорстких карантинних обмежень? З точки зору економіки це надзвичайно небезпечно, тому що ми вже бачимо, що у нас безробіття з першого кварталу було 8-6%, зараз у другому кварталі воно вже 9,9%, подивимося, що буде в третьому кварталі, він вже завершився. І з економічної точки зору це дуже небажано. З епідеміологічної точки зору ми бачимо, що 240 тисяч захворівших, 4600, на жаль, померлих. І одужало лише 106 тисяч. Тобто більшість людей, які захворіли на коронавірус в Україні, вони ще хворіють. Тобто навіть половина не одужала. І сьогодні, лише 7 жовтня, 4753 випадки. Це дуже серйозно. Так, по Дніпру це 270 чимось. І тому мене особисто дуже непокоїть рішення, наприклад, деяких міських голів, зокрема в Тернополі, де відмовилися зберігати карантинні обмеження червоної зони. Зокрема, в деяких інших містах святкують там дні міста, святкують інші свята, відмовляються закривати спортивні зали. Якщо подивитися на Ізраїль, Ізраїль першим
з усіх країн світу увів повторний карантин з обмеженнями березня-квітня. Тому я думаю, що з економічної точки зору у нас не будуть вводити подібні обмеження, але з епідеміологічної точки зору вони дуже необхідні для того, щоб люди розірвали цей ланцюжок зв'язків і щоб посиділи трішки вдома 2-3-4 тижні. Пам'ятаємо, як мери Італії закликали в таких виразах сидіти вдома, тому будемо себе берегти. Так, і наостанок, все-таки, якщо ви згадали про економіку, да, загальна характеристика вашого економічного стану України на сьогодні? Ну, економічна ситуація вкрай невтішна. Ну, по-перше, падіння ВВП ми бачимо, що за результатами першого півріччя. Що намагається робити наше керівництво держави? Робити те, що завжди – вмикати друкарський верстат. Підвищили мінімальні зарплати, підвищили, відповідно, всі зарплати, які прив'язані до мінімалки, а це мільйони зарплат. Впливати на курс гривні якось Національний банк відмовляється, тому курс вже перевалив за 28,50 гривень за долар. На наступний рік закладено 29,7. Тобто купівельна спроможність все одно падає, незважаючи на те, що просто друкують гроші. Ми бачимо, що навіть старі гривні виходять з обігу, 1-2 гривні паперові. Також треба сказати, що люди відвідчаю від того, що вони оформлені незаконно, неофіційно, вони йдуть у мікрокредитні фінансові установи беруть кредити під грабіжницькі відсотки. Наприклад, зараз вже вони закредитувалися у цих мікрозаймах на суму, яка перевищує бюджет міста Києва. Це дуже серйозно. Це по Україні? Це по Україні. Тобто більше ніж 75 мільярдів гривень люди заборгували цим мікрокредитним установам, які дуже часто порушують закони, там колекторів наймають і так далі. Ну і також треба сказати, що опалювальний сезон іде, тобто це знов-таки витрати, це знов-таки, а традиційно на початку опалювального сезону гривна у нас слабша, за винятком минулого року. Тому будемо очікувати все-таки спаду, але головне все-таки це здоров'я і бережімо себе і тримаємо дистанцію. Так, ну будемо сподіватися, що у нас все буде добре, але все-таки буквально 10 секунд. Падіння гривні продовжиться? Продовжиться. Воно продовжиться, я думаю, що 29 ми однозначно побачимо і 30 в перспективі, тому що євро зараз вже на абсолютному максимумі, а гривня зараз на мінімумі до долара за 2,5 роки, тому будемо чекати. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. На все добре.